фестивалю російської культури «Червона Ружа». Ми тепер прийшли до барельєфа Дубновича поклонитися йому, познати довжне, що він зробив для Русину. Покарпатське русине постав де глубокий сон. Частуйтеся, як родні браття. Наші гори і полонини не є краще в світі. І поточки наші ріки сонечком зугріті. Будьме в'єдно, благі будьме, не утратьме чести. Бо лим любові наша єдність може нас вознести. Радуюся, щось ми в'єдно, радость нашу чути. Бом думала, що нам нигда в трубети не дути. Грайте, люди, чинять добра, усіх веселіте. Пам'ятайте, мов русину, рот не загубіте.